Вітаю! Настав час підвести інформаційний підсумок вівторка. Ми вже готові розповісти про найголовніше, що трапилося сьогодні у Вінниці. У першій частині випуску говоримо про наступне. На сході гинуть вінницькі спецпризначенці. Правоохоронці готують поповнення. Музика свободи грала у Вінниці. 200 вінницьких правоохоронців відправили забезпечувати порядок у східних областях України. А вже місяць, як у Харкові, знаходиться калинівський ягуар. Щовечора вчора один з його бійців загинув. З яких обставин в обласному управлінні не повідомляють. У цей же день у Рахнівці поховали загиблого під Слов'янськом десантника. 20-річний Петро Коваленко служив у 95-й окремій аеромобільній бригаді, що брала участь у антитерористичній операції. Озброєні екстремісти напали на десантників 2 травня. Петро загинув через вибух гранати. Осколок потрапив у сонну артерію. В останню путь хлопця проводили із військовими почестями, а у державній адміністрації пообіцяли виділити родині матеріальну допомогу, в якому розмірі вирішать на сесії облради. Тим часом ходи футбольних фанатів 7 травня у Вінниці не буде. Про це заявили організатори заходу. Вони побоюються провокацій на кшталт одеських. Нагадаю, цієї середи до міста мали приїхати близько 400 ультрас з усієї України на акцію «Вінниця без криміналу». Тим часом на Вінниччині готуються дати серйозну відсіч екстремістам. На в'їздах до області та міста посилили блокпости, перевіряють увесь транспорт, що прямує на їх територію. Вінничан правоохоронці просять повідомляти про підозрілі випадки, що можуть дестабілізувати ситуацію в області. Лише за добу міліція отримала 5 таких інформацій. Наразі розбираються, хто розповсюджує містом листівки із закликами озброюватися, а на світанку сьогодні у місто не пустили автобус з людьми, що їхав з півдня України. Сьогодні вранці в 6-й годині ми майже один автобус просто відправили в другий регіон людей, які рахуємо, що перебування їх на території Вінницької області недоцільне. Це з південних регіонів були в нас люди знаходилися, ми їх завантажили в автобус, дали супроводження і відправили їх до місця їхнього мешкання. Загалом правоохоронці готують собі поповнення, а набирають добровольців в мобільний спецбатальйон «Вінниця». З перспективою подальшого працевлаштування в органах внутрішніх справ пропонують пройти 5-денний курс підготовки молодим здоровим хлопцям, які відслужили в армії. Перші 30 бійців уже пройшли тренування. Загалом в спецбатальйон їх буде близько 200. Слава Зарубінська, далі. Навички володіння зброєю новобранець Віталій Білоус відточує вже не перший день. Влучність стрільбі, прийомом рукопашного бою та швидкому знешкодженню злочинця він має навчитися всього за 5 днів, аби стати спецпризначенцем батальйону «Вінниця». За плечима хлопця служба в армії. Каже, це допомагає в підготовці. Хороші вчителі, хорошо нам пояснюють, хорошо навчають, хороша навчальна база, з нами проводять заняття, тренування постійні. Ну, тому згадуємо. Таких, як Віталій, поки що 30. Всі вони патріоти, говорять у Центрі професійної підготовки ОМВС. Майбутні бійці на казарменому положенні, досвідчені інструктори тренують чоловіків навіть у вихідні. Підйом у нас 6 годин, тобто зарядка, ранкова зарядка, потім сніданок і навчання з 9 годин до 6 години тривають. Це і загальна фізична підготовка, відповідно, спеціальна фізична підготовка, знання нормативної бази, документів, які регламентують діяльність патрульно-постової служби. Майбутні правоохоронці повинні бути психологічно та фізично здоровими, не мати судимостей. Впродовж 5 днів вони отримують необхідний початковий мінімум знань і вмінь для виконання службових обов'язків. Складнулася оперативна обстановка на районах, які безпосередньо прилягають до нашого державного кордону. Ми цей батальйон можемо туди оперативно передислокувати для виконання своїх прямих обов'язків. Загалом до мобільного спецбатальйону увійде близько 200 бійців. До підготовки вони проходитимуть в польових умовах. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Продовж 3 місяців на Вінниччині з-під варти звільнять 207 осіб. Усі вони підпадають під закон про амністію. Серед тих, хто вийде на волю достроково – неповнолітні, вагітні жінки, чорнобильці та ті, хто за станом здоров'я не можуть перебувати під вартою. Керівництво пенітенціарного відомства запевняє, криміногенну ситуацію в області та країні амністія не погіршить. Що чекає на колишніх засуджених, дізнавалася Ірина Дідух.
Сергій Свиріпа готується вийти з виправної колонії. Потрапив сюди за крадіжку на 2,5 роки, але відсидів лише 1,5. Чоловік опинився у списку амністованих. Тепер збирається до батьків у Волинську область. Дуже важка ситуація в країні, але я планую вийти, працювати, допомагати родині. За 3 місяці з місць позбавлення волі тільки на Вінниччині достроково вийде більше 200 людей. Їхні нинішні охоронці кажуть, амністія не поширюється на засуджених за вбивство, бандитизм, рецидивістів та тих, хто скоїв злочини проти держави. Суттєво вплинути на регіон, отак кількість людей, яка може там вплинути на якусь криміногенну обстановку в державі або в регіоні, жодним впливом воно не вплине. І ви знаєте, яка категорія осіб звільняється. Це особи, які засуджені за нетяжкі злочини, особи, які мають якийсь пільговий статус, тобто які мають дітей неповнолітніх, мають батьків старше 70 років або чорнобильці. За останні 3 роки це вперше звільняють ув'язнених відповідно до закону про амністію. Зважаючи на складну ситуацію в країні, у всіх є шанс працевлаштуватись, запевняють в центрі зайнятості. Однак не кожен погоджується на запропоновану роботу та оплату. Хоча закон визначає додатковий соціальний захист людей, які мають судимість. Гарантоване працевлаштування при направленні на такі робочі місця, відмова роботодавця тут практично неможлива, а якщо вона допускається, то вона передбачається за собою стягнення штрафної санкції. Тобто це ще один такий додатковий захист, який передбачає закон, окрім загальних підстав працевлаштування. Кожен з амністованих отримає паспорт чи документ про освіту. Після звільнення за їхньою адаптацією у суспільстві спостерігатимуть правоохоронці та представники соціальних служб. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Випуск продовжується. Дякую, що з нами. Далі говоримо про таке. Маршу переможців у Вінниці не буде. Гориївська стрічка – привід для провокацій. Соцзахист переїхав. Сказати «ні» георгіївським стрічкам закликають сьогодні в багатьох містах України. Кажуть, це не зневага до пам'яті героїв Великої Вітчизняної, а швидше пересторога. Адже символ великої перемоги російські агресори перетворили на атрибут сепаратистів. Історію георгіївської стрічки та думки ветеранів щодо її нового амплуа дізнавалася Тетяна Орлова. Із символа перемоги на знак сепаратизму перетворилась георгіївська стрічка в Україні. Вперше її як власний атрибут використали російські загарбники в Криму. Ветерани Великої Вітчизняної цим ображені і обурені. Я вважаю неправильно, звісно. Неправильно. Це почетний документ, почетний знак. В радянський період жовто-чорні смуги були частинами Ордену Слави та медалі за перемогу у Великій Вітчизняній війні. Вперше з'явились на бойових нагородах ще в царській Росії. Це була стрічка до Ордену Святого Георгія, заснованого у Росії 1769 року. Кольорів, диму і пламені. Сьогодні георгіївська стрічка може стати причиною провокацій, певні вінницькі посадовці. Тому пропонують відмовитись від її використання на заходах до Дня перемоги. Так вже вирішили в кількох містах України. Без ордена георгіївська стрічка, є інформація в інтернеті, це ніщо, вибачте, на мій погляд. Кожен приймає рішення самостійно, але ми просили всіх дослухатись до думки нашого губернатора. І все-таки зробити так, щоб це свято було нас об'єднувало, а не викликало роздратування хоча б у частини суспільства. Використання нагородних стрічок як партійних атрибутів історики вважають некоректним, як і заміну їх на червоні маки. В Європі вони стали символами пам'яті за жертвами Першої світової. Деякі українські діячі пропонують цьогоріч позначити маками 9 травня. І георгіївська стрічка, і червоний мак не є українськими символами. Можна було б віднайти щось інше, наприклад, та ж сама червона калина. Тож сьогодні в суспільстві з'явився запит на національну нагородну символіку, кажуть науковці. Але вирішувати питання на швидкоруч не радять. Відзнаки повинні створюватись із врахуванням історії та традицій українців. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».
А от в традиційної святкової ходи вулицею Соборною за участі ветеранів Великої Вітчизняної війни та громадськості 9 травня не буде. Так вирішили у мерії, аби уникнути можливих провокацій на День перемоги. Враховуючи останні події в Одесі, міська влада значно скоротила програму святкування. Зокрема, відмінила заходи, які передбачають велике скупчення людей. Щоправда, традиції вшанування ветеранів порушені не будуть. Цього року 35 переможців Великої Вітчизняної отримають грошові премії у розмірі 1000 гривень. Нагородження, як і минулого року, відбудеться у холі міської ради. Потому покладуть квіти до меморіалу слави. Заходи безпеки 9 травня значно посилять. Вінничан охоронятимуть не лише міліціонери, а й громадські формування. Ми готові дати відсіч любим проявам якихось провокацій, які стосуються безпосередньо якихось сепаратистських або антиукраїнських дій будь-яких осіб. Ситуація дійсно контрольована на сьогоднішній день, і чітко органи правопорядку налаштовані на те, що будуть діяти жорстко і в рамках чинного законодавства щодо застосування всіх мір і засобів до цих людей. За оформленням субсидій та допомогою мешканці Замостя тепер звертатимуться за новою адресою до Прозорого офісу, що на Островського, 85. Там розмістилося Лівобережне управління соціального захисту. Воно утворилося 1 травня шляхом злиття двох відділів – Старого Містя і Замостя. Нагадаємо, аналогічну процедуру об'єднання двох відділів Департаменту соцполітики провело у минулому році на Вишинці. Було утворено Правобережне управління. Коли розглядалося питання розміщення управління в Замості, то Старе місто, там найбільш така категорія громадян, де важко було їм добиратися до Замостянського відділу соціального захисту. Відноситься до Старого міста, буде відноситься район Київський, де є відмінне сполучення громадського транспорту. Тяжелі вже обслуговуються в даному відділі. Тому я думаю, що питань або нарікань якихось щодо нашого надання наших послуг у мешканців міста не буде. Головних лікарів усіх медичних закладів області звільнено. Кадрові зміни пов'язані із закінченням річних контрактів. Вакантні посади нові очільники посядуть після погодження з трудовими колективами та громадськістю. Робиться це для зменшення корупції у медичних установах. Про це заявив голова облради Сергій Свитко. Хоча колишні очільники можуть претендувати на посади. Обговорення претендентів мають завершитися до 16 травня, але й досі не призначено керівника департаменту охорони здоров'я та курортів Вінницької облдержадміністрації. Міністерство відправило документи на Тетяну Бабі, але погодження поки не отримали. Фестиваль дитячої хореографії «Барвінкове кружало» стартував. За 9 років він вперше не міжнародний, а національний. Учасників фесту не поменшало, їх більше 1000, але усі колективи виключно українські. На такий крок оргкомітет зважився через складну соціально-політичну ситуацію в країні. Церемонія відкриття відбулася сьогодні у театрі імені Садовського. На сцену вийшли 19 колективів, які впродовж 4 днів радуватимуть вінничан своїми виступами. Фінальний концерт відбудеться у День перемоги. Я сподіваюся, що ви проведете гарно свій час, ви отримаєте найкращі враження від міста Вінниці. І саме головне, щоб творчість наших українських дітей зробила ще один крок для єдності і процвітання України. Слава Україні! Це дружні стосунки з колективом «Барвіна» в Вінниці. Ми познайомилися в «Артеку» в 2000 році. З тих пір наші танці, вони танцюють, ми приїздимо сюди, зустрічаємося в Києві, в Палаці культури України, зустрічаємося в «Артеку». І мені здається, що танець взагалі це така душа, що об'єднує всіх народів. Настрій у нас сьогодні прекрасний. Ми приїхали сюди колективом вже втретє, наскільки я не помиляюсь. Але власне цим складом вперше. Ну тобто ці діти ми приїхали вперше сюди. Танцювати сьогодні ми будемо гуцульський гуцулята танець, це танець Прикарпаття і гупак, тобто як візитка нашого ансамблю.
Музикант Майданівець дав концерт у Вінниці. Хлопець називає себе піано-екстремістом. Він один із перших зіграв на піаніно Свободи Київського майдану. Тепер їздить містами України. Каже, його мета – музикою підтримати боротьбу України за свободу, незалежність і цілісність. Як і на Майдані, чоловік не знімає куртки та балаклави, в них грає навіть у приміщенні. Виступає безкоштовно, але від пожертвуваних коштів не відмовляється. Їх використовує на подальші поїздки. Зокрема, планує найближчим часом побувати в Івано-Франківську та у Києві. Тривалість концерту щоразу різна, музикант каже, залежить від якості інструменту та публіки. У Вінниці піано-екстреміст спочатку спробував грати просто «Небо на площі Небесної Сотні», але оскільки тамтешнє піаніно, на його думку, виявилося розлаштованим, перейшов до артшику. Послухати музику зібралося близько пів сотні людей. Звісно, я граю тільки те, що мені подобається, но играю то, что те ноты, преимущественно, которые мне находят. Я сам не люблю искать ноты в интернете, у меня это не очень получается. Это преимущественно неоклассика, современная классика, это Эйнауди, Ян Тирсен, ну и некоторые рок-группы современные. Пришли послушать живое мистецтво, которое существует в на улице, в наших душах. На цьому в мене все. Наші новини ви також можете переглянути на сайті, адреса якого зараз з'явиться на екрані. Я з вами прощаюся, але за мить традиційно погода. У середу невелика хмарність, без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 6, можливі заморозки до мінус 3. В день термометри покажуть плюс 17, плюс 22.